Вже більше 8 місяців я на війні. Термін чималий, дивлячись, з чим порівнювати. Мені чомусь на думку спала вагітність. Я, звісно, не можу уявити чи зрозуміти щось про це, але те, що загально відомо. Довгий термін, жінка відмовляється від своїх старих звичок та способу життя. Міняється її організм, міняється її внутрішній стан. Вона носить собі початок нового життя. Вона стійко переносить якісь труднощі, розуміючи, що врешті-решт в її житті з'явиться ще більше щастя. А тепер що у нас? Так, певний термін. Ми так само відмовились від своїх звичок. Ми міняємося ззовні та всередині. Ми щось носимо в собі весь цей час, і воно зростає. І насправді там купа всього, що ми носимо. Це купа ненависті до цих кончених тварюк, через яких зараз уся наша країна потерпає. Це купа жалю до людей, які не здатні себе захистити. Це неможливе почуття болю через дітей, які зараз дуже рано стають дорослими і зростають під вій сирен. Це безмежне почуття, коли ти не можеш захистити усіх одразу. Зрозуміло, що народжувати будемо без анестезії. Зрозуміло, що це будуть непрості пологи. Так, ми отримаємо певну підтримку від Заходу, але народжувати ми будемо самі, без допомоги досвідчених лікарів. Я точно знаю, що це реально, і ми впораємося. І ми зробимо все, що треба, щоб з'явилось нове життя, незалежне та спокійне. У нас точно вистачить мужності та духу, і це буде наше спільне, українське. Насправді, те, що зараз відбувається в половині міст України, я маю на увазі відключення світла, води, опалення, газу, це вже більше півроку відбувається в половині міст України. Просто багато людей цього не бачили, бо не хотіли, ну, бо так простіше. Тепер побачили усі. І ні, я не злий, я не радію тому, що відбувається. Я тут, де ми це намагаємося змінити. Саме ми суттєво впливаємо на те, що відбувається. Я хочу, щоб усіх мешканців України було світло, була вода і опалення, був газ. Головне, щоб ви усі прокидались ранком від променів сонця і посмішки. І поруч були ваші рідні та близькі люди, живі та неушкоджені. Для цього я і усі хлопці та дівчата тут ризикуємо життям. В двох словах про стан справ у нас. Так, ми вчергово перемістилися, бо ми можемо скільки завгодно облаштовувати свій повод та умови, але головна наша мета тут – це знищити кончену русню на нашій землі. І ми це обов'язково зробимо. Але, звісно, ми живі люди, і щоб ми могли виконувати свою місію тут, нам потрібні певні умови для життя. Це і стосовно сну і відпочинку, і харчування, і стосовно можливості дотримуватися особистої гігієни, і таке інше. Ми тільки почали облаштовувати це місце для проживання. І ще не знаємо точно про усі потрібні нам речі. Але, як завжди, ми складемо перелік потреб, покажемо, що це, пояснимо, для чого це, і далі зберемо на це гроші. І ніяк інакше. І, до речі, я вже хочу висловити велику подяку двом своїм клієнтам, не знаю, чи вони лишаться клієнтами, коли все закінчиться, але точно впевнений, що ми будемо спілкуватися надалі. Це знову пан Микола з Миколаєва, чергово допоміг з ремонтом автівки, і це Євген з Запоріжжя. Він дуже допоміг із ремонтом автівки, оплатив ремонт, і зібрав нам смачної їжі та забезпечив тепловентилятором, що обігрівав нашу попередню хату. І, сподіваюсь, буде обігрівати і далі. Жека, ти дуже круто все зробив, і швидко, і вчасно, і респект тобі. Ми вичистимо твій дім від рашистів, і твоя сім'я повернеться до тебе. Ти довго кликав у гості, і ось я тут. Тепер про нове житло. Ось так це виглядає зараз, коли ми тільки сюди приїхали. Звісно, було проведено купа роботи, щоб довести це до ладу. І ми змогли жити як нормальні люди. Хтось із керівництва казав, що ми мажори, але ні. Ми звичайні, ми такі, як ви. Ми не боїмося бути українцями, сміливими та мужніми. І ми не боїмося захищати нашу Україну від цих тварин кончених. Але війна не має заважати лишатися людьми. Поводити себе як люди і жити, як живуть люди. І я зараз не про щось дороге, я про звичайні речі. Нам точно потрібна вода і можливість приймати душ. Нам потрібно тепло, там, де ми будемо спати чи відпочивати. Нам потрібна можливість готувати і їсти. Повторюсь, не тому, що ми мажори, а тому, що це нормально. І сподіваюся, найближчим часом я зможу розказати та показати все те, про що зараз сказав. Як ми облаштовуємося, скільки це займе часу та грошей, і що з цього вийде. Тому, друзі, усі, хто бачить, що ми робимо для України, усі, хто бачить результати нашої роботи, ми будемо вдячні вам за допомогу та підтримку. Бо переліка потреб ще немає, але, повірте, потреб вже багато. А ті, хто не вірять в нас і те, що ми робимо, ви не хвилюйтесь, ми захищаємо усіх українців. І тих, хто нам допомагає, і тих, хто рахує це зайвим. Захистимо і вас. Насправді, це цілий квест організувати доставку будь-чого сюди, бо не повірите, але є місця, де немає нової пошти.
Але ми вирішимо і це питання.